Як я в'ялю помідори? Дуже смачні помідори получаються. Отакі ось беру помідори, бачите, бочоночки такі, розрізаю пополам. І кругленькі такі, ось о, помідорчики, розрізаю отак на половинку, ось о. Виложую на жаровню, на деко, і застеляю пергаментом. Виложила, потім посолила, і отакими італійськими і провансальськими травами посипаю. І сушу у духовці. Роблю так, чуть-чуть приоткриту, градусів 80 ставлю. 4 години вони в мене отакі виходять, бачите? Ось о. Оце вони зараз гарячі, воно нагріло олію, масло рафініроване, чи яке воно. І отак, ось, як же краще показати вам, отак ось. На дно трави часничок давлений ложиться, а потім виложуються помідорчики, слой помідорчиків. Такі вони оце виходять, в'ялені помідори. У мене Володя мій страшне любить такі помідори. Каже, нароблю побільше. І оце ось воно в баночки наложили. Тепер зверху опять присипали провансальські, італійські трави. Але можете сипати, хто на свій смак, як кому подобається. Ну, мені подобається так, і моєму Володі подобається так. І так робимо. У жаровні зараз освободила, на кришу опять наріжу отакі помідорчики. Отака красота получається. Ось такі вони, бачите, висушені, гарні. А ще паприку. Да. І додаємо ще паприку у баночки. Вон, бачите, паприка, чесник, провансальські, італійські трави. І ось коли отакий слой положила, зверху кип'ячену олію. Чуєте, як шкварчить? Бачите, гаряча кип'ячуна олія. Помідори теж гарячі і олією. І так треба придавлювати, щоб там не було... Ну, желательно воздуху. Коли олією повністю заливаються помідори, то вони тоді сохраняються довго, закриваються кришкою. Ну, бажано під желізну кришку закривати. А в мене як немає, то ми буде, в холодильнику воно стоїть гарно, то під капронову буде кришку. І так, усі помідори треба положити слоями. Он, бачите, помідори, тепер травками, і до чого вони смачні, получаються в нас такі помідори, та це всі, мабуть, уже більшинство людей так робить, і я так роблю, і паприка. О. А тепер гаряча олійка. Притокмачила туди їх, щоб покрила олійка їх. І тепер по-своєму. Ложкою і вперед, бо олія холоне, треба швидко це все зробити. Да, помідори, які більші закручую, які гарніші, ще більші. Виносимо, продаємо болишок. Кому даємо, кому продаємо. А з отаких маленьких робимо ось так. Попробуйте, кому сподобається.
Дуже смачно. Корисно. Помідори дуже смачні, дуже смачні. Так. Ось помідорчики, чесничок зараз піде. Травки. Травки десь дочка моя виписала, вислали їй. Поділилася зі мною. Паприку мені купила. І ось вона мені теж помогла. Я знімаю, а вона... Смачно помідориці їсти із сиром. Дуже смачні. Сиром яким? Ну, мені подобається з фетою їсти, а їздять з різним сиром, з бринзою хорошо. А ще в салати. Взагалі ці помідори з м'ясом дуже хорошо, з куркою. Цей. І любий салат, якщо навіть їх порізати, воно смак такого копченого. Ну, придає смак копченостей в салатах. Може, хто дужче любить висушити їх, а Володя мій любить отакі. Щоб не дуже сильно, щоб не пересушені. Такі він любить. Він каже, що йому так смачніше. А я ж йому годю. Як боляться. Ну, а що ж? Олійка вже. Та вже там олійка, воно плавав все в олії. Потім і олія та така пахуча. Можна і борщі додати. Да, на цій олії можна і зажарку потім я роблю, бо вона така смачна. Да, з приправами, з усім. Так, більше не будемо, щоб олія зверху була. Ну так. Да. Зараз присипемо трошки. Цей. Я помідори солила, як тобто зараз солі не додаємо. Тільки приправи, ну я і посипала трохи приправами, як їх. Можна базиліку, орегано ще приправи використовувати, хто полюбляє. Ну все. Зараз олію. А чесничок? Ще чесничок і олію, і все закриваємо, і можна в погріб, можна в холодильник. Ну я ложу в холодильник, в мене є місце. У мене два холодильники, один для таких ізисканих рецептів. І ось бачите, закрили олія зверху. Бачите? Зверху олійка. Ось. І тепер закриваємо кришкою. А ти покажи там оті попередні. Щоб під... Бачите? Оно. Отакий виходить. Красота така. І ось дивіться ще. Це дві баночки зробили, а це ще будуть дві баночки. Тільки олію будемо зараз жарити опять, бо вже розходували. А це ось дочка робила вдома. Зараз покажу, вона принесла мені. Бачите, в неї ось таке в баночках. Отак виходить. Отаке. От, бачите, чесничок, приправа. Отак. Вона закриває такими кришечками. Ну, я закриваю зараз такими. І буде стояти. Ну що, ось такий у нас рецепт. Попробуйте. Кому сподобається, робіть. Бачите, гарні такі помідорчики. Ну що ж, усім до побачення, смачного, будьте здорові. Дякую вам.